Список державних підприємств, заборонених до приватизації, Верховна Рада затвердила ще 99-го року. Туди увійшли й різноманітні заклади, що становлять стратегічне значення для країни. Лише через 20 років народні депутати скасували цей список. Нинішні парламентарі зі «Слуги народу», що й були ініціаторами такого закону, говорять, що за цей час ситуація суттєво змінилася. Є державні підприємства, які роками стають лише збитковішими. І передача їх в приватні руки не нашкодить національній безпеці. До кінця року підготують біля 500 таких закладів. Ці підприємства переходять в управління менеджерів, які мають чесно подивитися на те, що вони собі уявляють, підготувати їх до продажу і через прозорі аукціони, через прозоро систему, прозоро продажі реалізувати ефективному власнику. Однак щодо збитковості тих чи інших державних підприємств можуть бути великі питання. Для прикладу, більше 20 спиртових заводів, зокрема й «Укрспирт», планують продати бізнесменам. Ця галузь зазвичай дуже вигідна, але чомусь в руках держави вона збиткова, говорить експерт. Є цілі сфери, які використовуються нечесними чиновниками і навколо державними підприємцями для того, щоб показувати цю галузь як збиткову. Зокрема, йде мова про спиртову галузь. Тобто тут може йти мова про приватизацію цілої сфери. У Кривому Розі на продаж виставлять декілька інститутів. Криворізький інститут автоматики, гірничорудний машинобудування з дослідним заводом та конструкторсько-технологічний інститут «Криворізький будпроект». Ще декілька подібних закладів прибрали зі старого списку підприємств, заборонених до приватизації. Однак в перелік продажу їх наразі не внесли. Що будуть робити з цими закладами бізнесмени після аукціону, до кінця невідомо. Але, скоріш за все, продовжувати профільну діяльність не будуть, вважають нардеп. Как и происходит с другими такими учреждениями, после приватизации постепенно распродают все основные фонды, и все это переходит в небольшие компании, которые уже не имеют ни структуры, ни штата и на самом деле не могут выполнять подобную работу. За попередніми прогнозами Кабміну, приватизація держоб'єктів має принести близько 12 мільярдів гривень. Дороги, порти, газотранспортні системи продавати не будуть. Їх внесли до списку стратегічних об'єктів. Туди ж додали і Укрзалізницю, навколо якої останнім часом в Кабміні ходили розмови щодо приватизації. По мере того, как сейчас уже выходит из долгового кризиса, как она начинает платить прибыль и дивиденды государству, а за последний год дивиденды государству как собственнику 100% акционерного капитала составляют 160 миллионов гривен, мне кажется, ни разу не целесообразным рассматривать вопрос с продажей прибыльного предприятия «Монополіст». До кінця цього року уряд планує завершити підготовку до масштабної приватизації, а 2020-го державні підприємства підуть з молотка. Володимир Гросель, Тамара Дмитренко, підсумки тижня, перший міський Київ.